Друзья, сегодня 21 января 2019 года, мы в Соломенском районе, ДТП в Киеве, на вас Вологавала, перекресток с Метростроевской. Столкнулись ДЛ Нексия и Volkswagen Passat. К счастью, обошлось без пострадавших, оформляет патрульная полиция. Перекресток, в общем, довольно неприятный, как и многие перекрестки на Гавала. Вот еще дальше порушник стоит, но Мерседесов боимся, не будем подходить. Столкновение мы видим довольно серьезное, автомобилям предстоит очень существенный ремонт. Шановні друзі, всіх вітаємо. Працюємо в Києві, Борщагівка, Соломенський район, вас Вологавала, Лепси у минулому, перехрестя Метробудівська. Зіткнулися, ви бачите, доволі серйозно автівки Volkswagen і ДО Нексія. Попередня Нексія не пропустила Volkswagen. Тут доволі небезпечне перехрестя, незручне, як багато перехрестя на Гавала. Будьте, будь ласка, обережні, цінуйте життя, присилайте фото-відео на наш номер 093-771-3333. 093-771-3333. Дуже вдячний всім, хто допомагає рятувати тварину. Зараз дві тварини у клініці сірий грудий кіт на Наука 78. І також запрошувати друзів до наших платформ в Ютубі, Фейсбуці та Інстаграмі DTP.ua, DTP Київ та DTP Одеса. Всім бажаю вдалого, безаварійного дня. Ваш Владислав Антонов, команда DTP Київ. До побачення. Мерседес, брошенный на остановке, так и стоит. Так, друзья, по обновленной информации, виноват таки водитель Volkswagen, на него сейчас склали протокол, и оба автомобиля, вы видите, уже грузят на эвакуаторы, скоро дорога будет расчищена. Секундная невнимательность повлекла за собой материальный ущерб. К счастью, люди не пострадали. Будьте осторожны, цените жизнь, присылайте фото, видео, помогайте животным и, конечно, приглашайте друзей на наши каналы Viber, Telegram-чат, Instagram, Facebook. Всем удачного безаварийного дня, до связи.